чи є в нас маячки, оці метрономи, які за допомогою того свого сигналу вони теж допомагають орієнтуванні незрячого. Чи є метроном? Є! Але часто густо вони виключаються, і люди їх включають тільки тоді, коли бачать незрячого. Чи правильно це? Очевидно, що ні. Воно повинно бути постійно включено. Тобто люди, які от виконавці, це навіть не проблема у владі. Це проблема в тих просто, як то, чиновникам середньої ланки, чи навіть низької ланки.